Півтори сотні найрозумніших юних математиків з різних куточків України приїхали на Закарпаття, аби позмагатися за звання кращого. Ужгород приймає всеукраїнську олімпіаду з математики. Тут відбудеться завершальний четвертий етап. Приїхав сюди, щоб здобути перемогу. Перші були не настільки складними, а зараз дивлюся на які були на попередніх роках і розумію, що буде складно. Достатньо було важко такі задачі. Думаю, буде прикольно, навіть якщо я не здобуду перемогу, це чудовий досвід, прикольно провести час з друзями. Легко дається, в принципі, все, якщо зрозуміти. Налаштований, звісно, на перемогу, але якщо і не перше місце, то теж буде гарно. Готувалися морально, звісно, тому що дуже відчуваєш відповідальність, певно, за свою область. Ну, досвід є, просто не хвилюватися і йти до своєї цілі, вирішувати завдання. А завдання будуть складні. Це по 4 задачі за 4 години у 2 тури, що проходитимуть у різні дні у кожному класі. Оцінюватиме математиків кваліфіковане журі, понад півсотні членів якого і визначить переможців. Члени журі в нас діляться на 3 великі групи. Перша група – це досвідчені вчителі, викладачі вишів, ну, майже всі з різних регіонів. Потім йдуть наші студенти, зазвичай призери міжнародних олімпіад. Ну і третя група журі, це яка буде цього року вперше працювати онлайн, це студенти MIT, Кембриджу та інших провідних вишів світу. Олімпіади з математики – це фактично математичний спорт. Тобто там суто додається оцінка по кожній задачі, і переможцем стає той, хто набрав більше балів. Зрозуміло, що завдання є складними, проте наші учасники з ними справляються. Тобто завдання є відповідного рівня, рівня всеукраїнської олімпіади, і найкращі переможці будуть представляти Україну на міжнародній олімпіаді з математики, тому завдання є релевантними до цього виклику. Проте наші учасники справляться. Голова журі каже, останні 3 роки не проводили нічого через ковід та війну. Вперше зібралися вживу. Для цього обрали саме Закарпаття як найбезпечніший регіон України. Не дивлячись на військові дії, на те, що в Україні триває війна, ми проводимо всеукраїнську учнівську олімпіаду з математики. Важливо організовувати ці заходи для того, щоб наші діти мали все ж таки можливість розвиватися. Це надпріоритет, який є сьогодні в нас в області. Надіємося, що конкурс буде справедливий, переможе найкращий, але я впевнений, що всі діти у нас найкращі, немає значення, сьогодні переможе один, завтра інший. Головне, що вони зацікавлені цим конкурсом, працюють над собою, розвиваються, тому що за ними наше майбутнє. Закарпаття – самий тихий куток нашої держави. Ми провели ініціативу в Києві, щоб всі олімпіади всіх рівнів, не лише наукові, а й спортивні, відбувалися в нашому краї. Ми готові сприяти, забезпечувати, надавати приміщення, надавати всю всебічну підтримку. Ви знаєте, да, слова Черчилля, що тоді для чого ми воюємо, якщо ми не будемо мати ні науки, ні культури. Тому це, навірно, головне. Поки наші захисники воюють за освічену націю, молодь, за якою майбутнє України, буде доводити, що все не марно. 3 та 4 квітня відбудуться 2 тури на базі наукового ліцею, а результати оголосять 7 квітня в Ужну.